80 людей затримала поліція у ніч проти понеділка в американському Сент-Луісі. Там знову почалися протести через насилля правоохоронців по відношенню до темношкірих. Цього разу масові акції спровокувало рішення суду, який виправдав полісмена, що застрелив афроамериканця. Акція починалася мирно, та з настанням темряви між поліцією і протестувальниками спалахнули сутички. Розлючені мітингарі кидали в правоохоронців камінням і трощили вітрини. Постраждали 11 людей.